Ось так виглядали палати інфекційного відділення міської лікарні у вересні. Ці кадри зняла рівнянка Ірина Михайлевич. Найбільше вразили її тамтешні санвузли. Зробили мусорничок. Це водичка. Це просто от. Я працюю конкретно в цьому відділенні з 96-го року, тільки в 98-му році частково був проведений ремонт, на підлозі замінена плитка, були стіни пофарбовані, але так як приміщення дуже старе, це все дуже швидко псувалося. Зараз тут ситуація почала змінюватись. Ми зараз відбійним молотком знімаємо стару плитку для того, щоб демонтувати стару каналізацію. Робітники працюють вже на третьому каналізаційному стояку. На даний час демонтовано старі металеві труби і чугунні, замінені нові сучасні металопластикові труби. Зараз запущена вода і тримаємо під тиском, щоб перевірити щільність труб, чи ніде воно не тече. Щоб ремонт не заважав пацієнтам, їх перевели у дальні палати. Та шум чути і тут. Трохи готові потерпіти. Тим більше, що в інфекційному відділенні після нас будуть лікуватися люди. І, звичайно, хочеться, щоб вони лікувалися в комфортних умовах. Водночас робітники працюють і над фасадом інфекційного відділення. Майже 1 200 000 гривень виділено з міського та обласного бюджету на виконання робіт по внутрішніх і зовнішніх роботах. Всі ці гроші ми маємо освоїти до кінця року. По внутрішніх роботах це має заміна стояків водопровідних труб та каналізації та влаштування нової сантехніки, по зовнішніх робіт утеплення тяжів. Весною після завершення опалювального сезону в інфекційному відділенні планують замінити і тепломережі. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».